Вся Україна в прямому ефірі мого інстаграму передала вам привіт. І з цією прекрасною синьо-жовтою національною Верховною Радою пропоную заспівати гімн. Що? Прямо зараз? Давайте. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Не можна вважати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати аж поки не захочем кричати. Місяць впав і темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про те, що ніколи не змогла би сказати, про те, що ніколи мені не спитати. Давай з тобою будем жити ковтати, а злими слова, які не сказати. Давай змовчати твої сльози ковтати, а з ними слова, які не сказати. Місяць впав і темно в кімнаті. Чекайте, так. Давай помовчу тобі просто на вушко. Холодною стала чаєва кружка, а ми ще маємо про що помовчати. А ми ще маємо про що полежати, як світло поб'ється через наші штори. Ми знову з тобою, як всі заговорим, а поки ще те